От, можливо, після війни знову з'являться в українському суспільстві, але які необхідно буде вирішувати? А можливо, зараз вже, окрім цих? Ми маємо запроваджувати будь-які автоматичні фіксації правил дорожнього руху. Тобто ми маємо відходити від живого спілкування з працівником поліції. Цього не має бути. От коли ви кажете, що десь вас там, ну, в цивілізованих, називаємо так, странах зупинили, це вже... Західних, якщо західних. Вам не подобається цивілізованих, так. Тому що ми західних. Теж я погоджуюсь з цивілізованих, західних країн. Дивіться, Європа, в західних Америка. Странах, якщо вас вже поліціянт зупинив, це вже все. Тобто ви вже порушили всі ті запобіжники, які були встановлені на дорогах. Про що я маю на увазі? Безпека дорожнього руху, вона не починається з водія. Вона починається з дорог, з інфраструктури, з освітлення, з розмітки, з швидкості, з інфраструктури, як вона побудована дорога. Я вам наведу приклад. Ну, багато вже людей були в Польщі, я думаю, і в Європі під час цих подій. Побачили, як там створено дорожній рух. Наприклад, в Варшаві, ну, ви ніде не зможете перетинути навіть пішки вулицю, тому що там є такі зони, ви навіть не зможете вийти з них. І якщо ви вже потрапили, чи то на проїжджу частину, чи десь щось ви там порушили, і вас вже зупинили поліціянт, це вже все. Це вже крайня міра. Це вже ви зустрічаєте живу людину, яка з вами буде розбиратися. Щодо довіри. Звісно, ви там не будете таку змогу, як нас, це порішати на місці, тому що, ну, в них зовсім інша система, вони її будували роками. І ми також будуємо. Я думаю, що то, про що ви питаєте, ми не маємо припиняти звертати увагу на те, як працює патрульна поліція. Кожного дня кожна людина має бачити і має до цього мати якісь питання. Ефективніше, як ви вважаєте, де можна вирішити дані проблеми, які ви озвучили? Правоохоронньому комітеті чи на вулиці от з поліцейським, який вас зупинив, і ви йому вказуєте, де він робить помилки? За цього опиту я можу сказати 100%, що коли я був блогером до Верховної Ради, я мав набагато більш впливові важелі на систему патрульної поліції. Щодо тих, ніж депутат? Інших... Так. Так. То тоді питання взагалі дуже багато виникає. Якщо у депутата менше повноважень, ніж у блогера. Так. Я вам скажу, чому. Тоді це ставить під питання депутатську діяльність? Ні, це не ставить зовсім під питання депутатську діяльність. Я вам поясню, чому. Тому що коли ви є чи то журналіст, чи то блогер, від вас, ну, по багатому рахунку нічого не залежить. Ну, ви висвітлюєте ту чи іншу проблему, так? І вже суспільство на свій розсуд, вона там чи там з вами може погодитися, чи ні. Коли ви депутат, ви маєте слухати і слухати не тільки людей, а ще й поліціянтів, тому що це таке живі люди. Я також їх розумію. Коли я потрапив на цю посаду, я побачив і іншу сторону медалі. Я побачив, як важко дійсно працюють люди, з якими викликами вони зустрічаються кожного дня, яку заробітну платню вони отримують, яка в них є матеріальна база, як вони сплять, їдять, працюють. Це дуже важка робота.